Вірші любові вони пронесли через роки подружнього життя. Цей вогонь не тільки не згас з роками, але вони ще й вам хочуть віддати по частинці зі свого сімейного вогнища. Будь ласка, запрошую мам запалити сімейний вогник своїм дітям. Нехай ніякі негаразди в майбутньому не можуть загасити це полум'я. Хай вогнище родини не згаса, хай служить оберегом вашій долі, хай з вами вічно будуть небеса. Багайте роду, хай не згасне в вашім домі, хай Бог кохання береже на небеса. Нехай воно як та свіча не згасне, хай посмішка палає на устах і буде кожен день прекрасним. Від батька до дитини, хай доля ваша буде світла і прекрасна. Ще раз давайте підтримаємо оплесками наших наречених. Але він розгориться і ви передасте частинку вашим дітям зі свого сімейного вогнища. Давайте, шановні гості, піднімемо келихи за сімейний вогник наших молодят. Піднімаємо келихи.